Міністри закордонних справ ЄС сьогодні в Люксембурзі приймуть новий пакет санкцій проти осіб та установ Білорусі. Про це перед початком зустрічі заявив високий представник ЄС Жозеп Борель. Економічні обмеження стосуватимуться 86 людей і компаній. Вони будуть спрямовані на білоруський експорт до Євросоюзу. Санкції проти Білорусі запровадять через порушення прав людини, тиск на опозицію, а також через примусову посадку літака РНР. Економічні обмеження ще розглянуть на саміті ЄС 24-25 червня і затвердять після нього. Також сьогодні Рада Євросоюзу на рік подовжила санкції за анексію Криму. Обмеження стосуються цільового імпорту в ЄС товарів з Криму, інфраструктурних інвестицій і туристичних послуг на півострові.